Затримання диверсанта, підрив на міні та стрімке поширення ковіду. На Одещині доба минула без обстрілів, утім спокійно не було. Ми про все розпитаємо нашої кореспондентки Ольги Дунської. Вона на зв'язку з нами. Олю, вітаю, будь ласка. Останнє слово вам, що відбувається в Одесі, в області просто зараз. Вітаю, Аню. Ну, по-перше, варто зазначити, що якщо ми гадали, що в нас війна йде лише з російськими загарбниками, то, на жаль, боротьба продовжується і з ковідом. Власне, Одещина за минулий тиждень посіла другу сходинку у антирейтингу. Власне, у нас у 2,5 рази зросла кількість захворювання на ковід у серпні, і лише за минулий тиждень на ковід заразилися понад 400 осіб. Власне, нині з них понад 100 перебуває у лікарні, це дуже багато, і Одеська міська рада повідомляє, що, ймовірно, вже восени доведеться знов повертатися до маскового режиму, який, до речі, ніхто не скасовував, утім всі їм нехтують. І прошу пряму мову. На сьогоднішній день по нашій інфекційній лікарні знаходиться більше 100 пацієнтів. Масочний режим ніхто не знімав, і скоро ми повернемося, що будемо всі масочний режим і будуть водитися кабінетом міністрів, міністерством охорони здоров'я всі ограничення, які були у прошлому році. Також, власне, Службі безпеці України вдалося затримати чоловіка, медпрацівника, який співпрацював з агентурою Росії. Він повідомляв про розташування військових аеродромів, він повідомляв про розташування військової техніки, у подробицях описував кількість людей там. Чоловік працював переважно, повідомляв інформацію переважно про південь Одещини, що давало змогу росіянам атакувати і влучно намагатися поцілити по об'єктах військової інфраструктури. Нині чоловіка затримали. Прошу. У своїх доповідях він надавав точні координати об'єктів оборони на карті, детально описував стан об'єкту, матеріал, з якого він збудований, його призначення та використання військовими, а також інформував про чисельність особового складу і військової техніки на об'єктах. За даними слідства, зрадником виявився місцевий мешканець, співробітник одного з державних медичних закладів. Наразі агенту повідомлено про підозру за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України. Ну і також, окрім того, що протягом доби не було обстрілів, утім маємо 2 загиблих. Це 2 чоловіки, які все ж таки вирішили знехтувати правилами, пішли купатися у курортному селищі. Власне, підірвалися на... Так, бачили і читали вчора цю інформацію. Дякую Олі Дунській. З нами на зв'язку була наша кореспондентка з Одеси. Почули ми, чим живе місто та область.